Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Поділля Центр» підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». В студії працюють Віталій Постемський та Ольга Рибак. І на початку короткий анонс передачі. Хто би навчив, аби чому новостворені громади Хмельниччини невміло розпоряджаються грошима субвенції, передбаченої на розвиток інфраструктури? Боротьба тепер за власне життя. Родина спецпризначенця Олександра Петраківського готова продати його Золотий орден Героя України, аби дістати гроші на лікування. Манівцями до міні-зоопарку Хмельницького. Або чи бути справжньому звіринцю в обласному центрі? Новостворені громади Хмельниччини найгірше в державі розпоряджаються грошима урядової субвенції, передбаченої на розвиток інфраструктури. Про це повідомляє сайт «Децентралізація влади». В об'єднаних громадах краю досі залишаються нерозподіленими 83,5 мільйони гривень, які можна було б вже вкладати у поліпшення послуг на місцях. Нагадаю, у цьому році уряд виділив 117 мільйонів на фінансування інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку на Хмельниччині. До слова, невикористані до кінця року кошти субвенції повернуться до державного бюджету. Громадська незрілість як громад, так і їхніх очільників – найбільший ризик адміністративної реформи, вважає експерт Львівської школи самоврядування, керівник Центру громадянських ініціатив Віталій Загайний. Частина громад, ті, хто першими пішли в цей процес, вони вже користуються зараз там з відповідних там преференцій, з відповідних бонусів. Ось, і ми спостерігаємо, коли об'єдналися сильніші, і вони кажуть, ну ви бідна громада, землі у вас немає, підприємства у вас на території немає, автозаправного комплексу ви теж не маєте, які у вас надходження? Ніякі. Ну то ви собі там десь лише. Тобто ризик є в тому, що об'єднуються сильніші, а ті, що бідніші і слабші, залишаються в стороні, і тоді просто-напросто ну, є важче їх все ж таки долучати до громади, з тим, щоб більш рівномірно розподіляти ті дивіденди або ті надходження, які є в громаді. Це один з ризиків, він є достатньо суттєвий. В результаті децентралізації самої реформи більшість або всі фактично територіальні громади отримують додаткові можливості, додаткові ресурси. Бюджети громад зараз, коли ви подивитеся, вони достатньо серйозно виросли. В значній мірі збільшилися надходження і за рахунок розширення податкової бази, і за рахунок того, що нові податки введені, і за рахунок того, що більша частина там тих податків через зміни в бюджетний кодекс залишається тепер в межах територіальної громади. Що це означає? Це означає, що міський голова, депутати місцевої ради отримали більший кошик, більшу можливість розпоряджатися. Питання, чи можемо ми огульно довіряти, наприклад, новообраній нашій місцевій владі, я вважаю, що тут треба триматися правила «довіряй, але перевіряй». Тобто це означає, що ці люди мають бути під дуже чітким і пильним громадським контролем, в тому числі використання, формування і використання місцевого бюджету, формування і використання місцевих комунальних ресурсів. Це земля, це майно. В самих же громадах таке відставання пояснюють невчасною розробкою проєктів. Як результат, затягується і розробка проєктно-кошторисної документації. Плюс потрібен час і на перевірку та затвердження програм у Мінрегіоні. Скоріше всього, що вони невчасно поробили проєкти. Не визначили напрямки, по яких їм йти, що першочергово потрібно сьогодні їм в об'єднаних громадах. Проєкт йде... Хто як робить 2 місяці, покаже, експертиза прийде. На експертизі ще якісь є допрацювання, ще місячний термін може проходити експертизу. Зараз, якщо вони піднатужаться використання, ще є час і можна використати ці кошти спокійно. Просто люди повинні в даному випадку хоча б призначена, хоча б якась одна людина була, якщо голова не встигає чи немає, там заступник, щоб йому допоміг фінуправління чи людина, яка б готувала проєкт. Тому що це теж, вроді би, кажеться, що дуже легко, але трошки є напруга в тому, щоб правильно оформити заявки. У бджолярів Дашковець Віньковецького району сталося лихо. Вже двічі за медоносний сезон їхні комахи падали замертво цілими сім'ями. Як стверджують самі пасічники, через порушення в застосуванні отрутохімікатів на соняшникових полях одним із сільськогосподарських підприємств. А от селян, котрі мешкають уздовж асфальтованої дороги, якою фури возять важкі вантажі, потріскали стіни будинків, а деякі оселі взагалі почали зсуватися. Тож люди повстали проти такого хазяйнування. Однак кому саме висувати претензії, а з кого питати відшкодування збитків – питання суперечливе. В Дашківцях ситуацію вивчали наші кореспонденти.
Хата Ганни Савадаш тріщить по всіх швах, і не тільки ззовні, всередині також тріщини. З печі й димоходу, куди, до речі, підведений природний газ, пооблітали кахлі, і хто знає, чи немає витоку газу. Пенсіонерка в розпачі. За свою пенсію їй не відремонтувати житло. Лежиш на кроваті ночою, бо вони більшість стараються ночою їхати, і їдеш разом з цією кроватію. Ми пропащі будемо в цім селі. А цій літній жінці, в якої хата почала зсуватися, порадили зробити ще один підмурок. Мовляв, тоді будинок стоятиме міцніше. Тільки де їй взяти ці принаймні 30 тисяч гривень, Поліна Гречаник не збагне. А цій бабці водій фури продемонстрував бездоганність свого виховання. Куди ж ти їдеш, як це був? А він махав рукою, язика показав і все, і поїхав. Усі селяни одностайно стверджують, фури їздять або пізно ввечері, або вночі, і вони важко навантажені, бо такої біди з дозволеною вагою не наробили б. От тільки чиї це фури, з'ясувати неможливо. Через село прямує транспорт двох агроформувань, яке киває одне на одне. Втім, оцей чоловік, каже, бачив напис на одній машині. Гружоні йдуть так, що аж шибки трусяться. Написано на дверках «Кернел». Олександр Кусік, який отримає в місцевій школі платню трохи більшу від тисячі гривень, вже не раз робив на своєму обійсті ремонт. У літній кухні, яка почала сповзати, тріщини завширшки в третину цеглини. Йому також, як і решті жителів, страшно. А що, як оселя геть зруйнується? Хто йому допоможе? Коли вони пустили оці тяжеловози по дорозі, то дитина вон, маленька здригається, вночі спати не може, бо шибки трусяться. Віранду я вже перемурував. У мене ж нема стільки доходу. Я роблю в школі на 1000 зарплати, йолки-маталки. Представник ТОВ «Енселко Агро», яке, судячи з усього, і має відношення до «Кернел», прибув на місце для з'ясування обставин інциденту. І каже, фури їхньої компанії ніколи не перевантажені. І, мовляв, асфальтованою дорогою їздять не лише їхні машини. Не тільки їздять авто нашої компанії, не тільки їздять авто ТОВ «Енселко Агро», їздять ще інші. Наші машини, вони не перевантажені. Нещодавно була така ж сама перевірка народного контролю. Стояли наші машини на балин, на елеватор. Була перевірка із всіх машин, ну, можливо, там одна чи дві, які було або перевантажені, або недовантаження. Тобто незначне таке. Ми дотримуємося всіх вимог щодо перевезення свого вантажу. Представник компанії запевняє, в них порушень немає, а стосовно іншого питання, чому в місцевих пасічників двічі спостерігався падіж бджіл після застосування отрутохімікатів на полях під соняшником, то, каже, вперше про це чує. А от самі бджолярі не сиділи, склавши рук, викликали спеціалістів з району, котрі винесли вердикт. Комахи здихали від протруювачів. Соняшник почали обрізкувати з 9 часов ранку. Рано саме якраз нальот пчоли. Коли я прийшов в пасіку, в пасіці був повний падіж. Буває, що прильот пчоли і падає. Ну а це моментально впала пчола чорноколоволики. Місцеву владу, яка вболіває за своїх односельців, не менш турбує і стан дороги. Асфальт від фур уже добряче попсований. І лише один ямковий ремонт в минулому році коштував сільському бюджету 26 тисяч гривень, які можна було б використати і на інші важливі речі, каже голова. Водогін. Є проблема на сьогоднішній день, у нас немає в Керницях води. Сміттєзвалище, локалізація стихійних сміттєзвалищ. Депутат сільської ради каже, вихід є. Сільськогосподарському транспорту можна їздити об'їзною дорогою, коли б цей ґрунтовий шлях висипали бодай щебенем. Але куди тільки народний обранець уже не звертався, все марно. Звертаюся в міліцію, вони кажуть, це не наша компетенція, звертаються в дорожній. Звертаємося в дорожній, вони в облавтодор звертають. Футболять, запутують всі сліди, і цей дядько вже так пристав бігати кругом, що він вже просто падає на коліна. Світлана Поробок, Андрій Лазарук із Дашковець, Віньковецького району для інформаційного випуску. В результаті об'єднання профтехзакладів освітній департамент краю передбачає економію бюджетних грошей у сумі 2 мільйони 800 тисяч гривень. І не лише через скорочення трохи менше сотні штатних одиниць. Йдеться і про те, що новий навчальний рік у професійних ліцеях області навчатиметься на 1000 вихованців менше, аніж минулого року. Трьох нетверезих водіїв притягнули до адміністративної відповідальності у перший день місячника безпеки дорожнього руху, що стартував на Хмельниччині. Нагадаю, Верховна Рада України затвердила нові штрафи за кермування у нетверезому стані. З 27 липня водій, котрого вперше затримали на підпитку, має сплатити 10 200 гривень штрафу. За друге порушення вдвічі більше і, відповідно, втричі за третє. Згоден, що треба повишувати штрафи, щоб викорінювати це зло різними методами, і один із цих теж може хоч
великі штрафи і можливість втратити права. Достукаються до цих нерозумних людей, які легковажать своїм життям і піддають загрозі життя других людей. Дуже позитивно, бо стільки багато аварій на дорогах, що це і це все робиться в п'яному вигляді. Так що це дуже гарно. Ще більше було б штраф, було б ще краще. Дуже позитивно. І ще можна ще збільшувати, тому що потрібно таке впроваджувати такі дії. Для того, щоб люди розуміли, що таке проїзд, що таке дороги, що таке пішохідні переходи. Схоже, що у Хмельницькому з'явилася ще одна родзинка міста. Зоокуток, де мешкають леви, лисиці та інші дикі звірі, щодня відвідують сотні містян та навіть жителів інших областей. Тим паче вхід до зоокутку вільний, а відвідувачі можуть лише пожертвувати тваринам на годування. От тільки дістатися до міні-зоопарку не так вже й просто, оскільки знаходиться він на околиці міста, біля озера мікрорайону Дубове. Дресирувальник Сергій Пальохін щойно повернувся з подорожі Західною Україною. Звідти привіз бурого, клишоногого, нового мешканця зоокутку. Ви вже з ним подружилися? Дуже почувствую. Прожила тут мішка в цій клітці 3 роки. Почти без виходу, кроме как на представление. Вот его выкупил. Сейчас ему сделаю то же самое вольер, хороший, удобный, чтобы мишка себе жил и, скажем, радовался. Цей зоокуток повноцінно запрацював лише у липні. Наразі тут перебуває 20 тварин 5 різних видів. Окрім великих хижаків, є кенгуру, єнотоподібний собака та лисиці. Животним вольєри достатньо робиться просторний, проветрюємо. От зараз сьогодні планую закінчити 2 вольєри для лисичок і для єнотоподібної собаки. Леви живуть тут вже давно. На початку літа у хижаків з'явилося потомство – 4 левенят. Саме вони – зірки цього міні-зоопарку. Маленькі і поки що безпечні для відвідувачів. Тому від бажаючих сфотографуватися немає відбою. Дуже я вражена. Ніколи такого не відчувала ще. Це вперше ви тримаєте? Так, вперше. І як воно тримати лева? Класно. Прикольний такий, такий тверденький чуть-чуть. Емоції не передати. Відвідувачів не відлякує навіть невдале місце розташування. Це околиця мікрорайону Дубове з поганою дорогою, поруч з озером. За 3 тижні тут встигли побувати гості з Вінниці, Тернополя, Львова та навіть Канади. Мені знайомі сьогодні сказали. Я не знав, що воно таке є. Через інтернет. Тому приїхали подивитися, діток привезли. Дітки дуже довольні. Міні-зоопарк існує за кошти благодійників та пожертви відвідувачів. Нині триває збір підписів під письмовим зверненням до Хмельницького міського голови та депутатів про виділення земельної ділянки для розміщення тварин у центрі. Свій підпис на папері вже встигли поставити більше 1000 людей. У нас є багато місць, такі як і в парку, далекі сторони парку, які зараз лі мусором засипані. Так само була половина вулиці Прибужської, теж там можна спокійно виділити, могли б і там створити, допустимо, умови, зробити нормальний, повноцінний зоопарк. Паралельно на сайті міської ради зареєстровано електронну петицію про виділення під зоопарк земельної ділянки у центрі Хмельницького. Поки що ця петиція зібрала менше сотні з 500 необхідних голосів. На сьогоднішній день петиція, що на розгляді знаходиться щодо виділення земельної ділянки під зоокуток. В разі, якщо петиція набирає певну кількість голосів, це в нас по місту 500, ми тоді беремо цю петицію на розгляд. Тим часом Сергій Пальохін планує привезти у міні-зоопарк в Дубове верблюда та японську макаку. 4 шливенят незабаром вирушать у інші зоопарки країни. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан для інформаційного випуску. Саме такою була перша половина подільської панорами. Далі короткий анонс наступної частини програми. Боротьба тепер за власне життя. Родина спецпризначенця Олександра Петраківського готова продати його Золотий орден Героя України, аби дістати гроші на лікування. Чужого горя не буває. 12-річний хмельничанин, котрого розчавила бетонна плита, потребує допомоги благодійників. Про вшанування Пантелеймона Цілителя або про день, коли молитви за здоров'я будуть почуті. Родина покаліченого бійця Олександра Петраківського готова продати його Золотий орден Героя України, аби дістати гроші на лікування. Місяць тому подільського спецпризначенця транспортували із польської клініки в Україну. Лікарі діагностували в Олександра енцефалопатію складної геднези.
Однак у нього збереглися деякі функції кори головного мозку, що дає надію на прогрес у лікуванні. Але досягнути позитивного результату в Україні неможливо, тому зараз шукають тих, хто зможе поставити українського героя на ноги. Про те, як Олександр Петраківський понад 2 роки бореться вже за власне життя і чи підтримує його держава – в нашому наступному сюжеті. Уже місяць, як героя України Олександра Петраківського доправили із Польщі в Україну. Та, як виявилось, можливості нашої медицини закінчуються вже на етапі діагностики. Ні про яке лікування героя в Україні вже не йдеться. Для улучшення состояния пацієнта йому необхідно проведення специфічної спеціальної нейрореабілітації в спеціалізованому центрі. К сожалению, в условиях України, у нас такої воєнної медицини, ми не можемо предоставити такі умови. Нагадаємо, одразу після поранення Олександра Петраківського лікували медики Харкова та Львова. Як тепер підтвердила Незалежна медична комісія Міністерства охорони здоров'я, у шпиталях лише загальмували процес одужання. В результаті халатності лікарів молодий спецпризначенець впав у кому. Лікування було приступне просто-напросто. Воно не то, що лікувало, воно тормозило. Тормозило всі когнітивні параметри. Виходить, ми в Польщі були, там мінімум давали, мінімум медикаментів. То він почав в Польщі розмовляти. Він вже мама сказав губами. А доки героя лікували у клініках Ізраїля та Польщі, українські можновладці встигли підписатися під цією доброю справою. Батькові неодноразово доводилось чути, що гроші на реабілітацію сина начебто дала держава. Це була лична наша ініціатива, особиста, розумієте? І держава для цього до дивної копійки одної гроша не дала. Окремі, знаєте, хочуть собі бонуси набити. Що ми в Ізраїлі, дякуючи Україні були, ми в Польщі, дякуючи Україні були. Хто таке може сказати? Назвіть мені прізвище, ім'я, очі своє, цієї людини. Я йому видеру очі візьму. Окремі депутати і взагалі розкритикували зусилля батька Олександра знайти клініку за кордоном. Ба більше, порадили звернутися до тих, хто сина і покалічив. Що ви за батько? Ви не хочете лікувати свого сина? Я не поняв. А він каже, що тут понімати? В Москві найкраща клініка, назвав навіть адрес конкретно. Ага. У Москві і в Ленінграді. Такі абсурдні поради вже не дивують Петра Петраківського, але він продовжує шукати все нові можливості для реабілітації сина. Цього разу вже за підтримки українських медиків. Наразі спецкомісія Міністерства оборони та охорони здоров'я обговорює можливість лікування подільського спецпризначенця у Сполучених Штатах. Х'юстонська клініка готова прийняти українського героя. Гарантія на одужання аж 75%. Однак за 5-місячне лікування в Меморіал Херман доведеться викласти шалені гроші. Там вже, знаєте, фігурує цифра разом з перельотом 700 тисяч доларів. Один переліт тільки щось 87 під 90 тисяч доларів. Переліт. Ну і там 541 тисяча 200, це треба зразу в касу внести. І плюс там оговорка, плюс-мінус це 1100 доларів должно бути на кармані. Водночас Олександром Петраківським зацікавилися спеціалісти Японії та Німеччини. Найближчим часом українські медики мають провести з ними переговори. Є ймовірність, що закордонні лікарі приїдуть в Україну, аби обстежити спецпризначенця. Однак потягнути лікування без державної допомоги буде майже неможливо. Але про таку підтримку і досі ні слова. Якщо ж гроші не виділять, родина бійця готова навіть продати Золотий орден Героя України. Однак ця сума і близько не наближається до потрібної. Тому рідні просять допомоги. У небайдужих, кажуть, вже соромно, але без людської підтримки не обійтися. Я дуже вдячним всім людям, які є в Україні і за її межами, хто мені хоч чимось допоміг, то я їм вдячний низький уклін, мій батьківський. Розумієте, тому що, як то кажуть, одна біда не ходить, воно чіпляється не тільки у мене, ця біда. Війна – це взагалі для країни, крах – це біда. Кошти можна перерахувати на картку батька Олександра Петра Петраківського. Реквізити ви зараз можете бачити на екрані. Батьки 12-річного Сашка Вишньовського звертаються по допомогу. Нагадаю, 5 серпня на хлопчика впала бетонна плита. Внаслідок нещасного випадку він отримав важкі травми хребта. Поступив у важкому стані з хребтово-спінальною травмою внаслідок падіння бетонних плит. От, фактично складений пополам, як книжка. Діагностований оскольчастий перелом 5-го поперекового хребця з протрузією спінномозковий канал, з пошкодженням спінного мозка, от, з відсутністю чутливості на нижніх кінцівках, ну і в стані шоку. Стабілізований, піднятий в операційну.
проведена метало, стабілізація металоконструкції. Значить, хребців на ранок стабільний, з покращенням, без апаратного дихання у свідомості, переведений на нейрохірургічне відділення. Стан хлопчика лікарі наразі оцінюють як стабільно важкий. На Сашка очікує ще ряд обстежень і операція, після якої тривалий реабілітаційний період, який може затягнутися аж на рік. Коштів на довготривале лікування у батьків немає, тож звертаються до всіх небайдужих за допомогою. Номер картки Приватбанку мами Сашка Олександри Вишньовської 51-68-75-73-11-64-67-41. Дев'ятого серпня християни східного обряду вшановують пам'ять святого великомученика Пантелеймона Цілителя. Він був лікарем, безоплатно допомагав насамперед бідним і ув'язненим і прославляв Христа. Сьогодні ж святому Пантелеймону моляться про зцілення душі і тіла і вирушають на збір цілющих трав, а ще в народі його називають палієм. І у цей день остерігаються виконувати будь-яку роботу, щоб Пантелеймон не побив громом. Існують навіть приказки: хто на палія працює, в того гроза спалить хліб, або на Пантелеймона гріх возити хліб і сіно, Пантелеймон спалить. Своїм життям і медичною практикою Пантелеймон довів, що молитва, добрі справи та чисті помисли можуть зцілити не лише душу, а й тіло. І не зрікся своєї віри та переконань, навіть дивлячись смерті в обличчя. Сьогодні Православна Церква вшановує святого великомученика, цілителя Пантелеймона, який ще за свого земного життя був лікарем, лікував людей. І коли святий пізнав Бога, він став ще більше, ревніше молитися до Ісуса Христа, просити Його заступництва і за Його молитвами. Господь зціляв і по сьогоднішній день зцілює багато-багато людей. Святого Пантелеймона вважають покровителем лікарів, а захисту – передовсім здоров'я. В нього просять усі нужденні. Ми дуже раді, що ми можемо прийти помолитися як і медичні працівники, як і лікарі, які потребують не тільки медичної, але й духовного такого спокою і допомоги. І ми дуже раді, що є в нас такий отець Леонід, який допомагає дуже багато людям, який молиться, який приходить і в онкологічне відділення, і в реанімацію, хворі, які потребують цього. Люди завжди можуть підійти перед операцією, після операції. Завжди люди можуть підійти і отримати допомогу духовну. Храм святого Пантелеймона розташований на території Хмельницької обласної лікарні. Тож молитви про здоров'я тут лунають часто. А ще при храмі діє недільна школа, яка щотижня збирає дітей, яких навчають Слову Божому. Тому тут прийняли рішення про розширення і будівництво нового храму поруч з уже діючим. В цей час важко проводити будівництво, тим більше, що церква будується за пожертви людей. Оце складний економічний час, це важко робити. Але ми закликаємо всіх небайдужих людей, всіх меценатів, всіх жертводавців допомогти нам. Нам зараз не вистачає цегли. Це небагато, 120 тисяч. Для когось це небагато, для нас це велика кількість цегли, яку ми потребуємо для того, щоб саме почати це будівництво. Тому що фундамент вже залятий, а лишається, починаємо будувати тільки стіни. А що? Це будівництво. Фундамент вже залятий, а лишається, починаємо будувати тільки стіни. І на цьому ми завершуємо підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». Дякуємо вам за увагу і бережіть себе. Навесні квасоля, восени живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання, добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.